Доброго дня, шановні учні. Значить, сьогодні у нас урок української мови. Ви знаєте, що мова – найбільший скарб людства. І як де б ви не були, де б ви не знаходилися, починаючи із дитячої колискової, ви користуєтеся мовою. Мова – невід'ємна частина людини. І я вважаю, на сьогоднішньому уроці ми побудуємо з вами твір розуму на морально-етичну тему «З ким я хочу дружити». За епіграф нашого уроку я взяла слова Аристотеля. Дружба – найнеобхідніша для життя, оскільки ніхто не поважає собі життя без друзів, навіть коли б він мав все це відвагу. І зараз, щоб провести таку форму роботи, як акровірш, давайте пригадаємо, ми створимо з вами поняття, що таке дружба із перших букв ключового слова «дружба». Акровірш, всі пам'ятаєте, що це? Ну, давайте поетапно будемо говорити на букву по одному слову. Що це наше? Дитинство. Люда, на букву «Р». Родина. Родина, правильно. Дальше. Руслан, на букву «У». Уміння навчатися. Уміння навчатися, усмішка. На букву «Ж». Будь ласка. Жарти. Жарти, правильно. Молодець. На букву «Б». Брат. Братство, хорошо. І на букву «А». Ну, подумайте. Ще що? Ну, хай буде аналогічно, щоб група була аналогічна. Добре. Ну, таке слово ми підібрали. Діти, скажіть, будь ласка, а у вас з-поміж однокласників є друзі? Так. Да. А кого ви вважаєте своїм другом? От кому б ви доручили свої вирішити якісь такі проблеми, доручити всі секрети? Зараз у вас на партах є смайлики. Так? Всі ви любите смайлики, так? Так. І ось з тим смайликом ви підійдете до тої людини, яка за цих 9 років навчання в школі вважається для вас найкращим другом. І своїм смайликом обміняєтеся. Ну, почнемо з дівчат. Будь ласка, Вікторія. До кого ти хочеш? Так. Поважаєш, скажи? Вважаю, що ти досягла своєї мети в житті. Так, хорошо. Світлана, доходить. Я вважаю друга свого, Вікторію. Так. Вона дуже хороша, вона завжди підтримує мене. Так. Всього тобі найкраще. Так, молодець. Так, хто? Максим, де? Будь ласка. Я. Саме відповідальний. Так. За сьогодні чого ти не раз відповідальний відбір, а так? Хорошо. А друге, так? Добре. Богдан, до кого ти йдеш? Чи ж по часі? Я йду до Максима. Так. Старшу, клас, з одної партії, дуже сидів. Ми вже були в моменті щасливі. Ну, так. Що я хочу, щоб ми не розлучалися. Не розлучалися, були завжди. Дякую. Так, про гарні відверні слова. Будь ласка, Дар'я. Хоч ми з тобою не дуже так давно і дружимо, але ти для мене стала вірним другом. Так. Будь ласка, Людмила. Побажайте. Щастя, успіхів навчання, всього найкращого. Хорошо. І Валентина, будь ласка. Кому? Ти для мене став лучшим другом. Спасибо. Ми з тобою багато чого пережили, ти для мене справ. Так. Ми з тобою дуже довго дружимо, дуже довго навчаємось в одному класі. Завжди тебе любив не тільки як друга, так, я це скажу. Саме найкраща подруга, яка мене колись була. Так. Діти, я вважаю, що коли ви будете вибирати собі друзів в подальшому житті, от, то ви збагнете всі ту народну мудрість, візьмете всі ті слова і зважите. Друг, діти, не вибирається по вчинках тих, що це поділись цукеркою, дав списати контрольну роботу. Друзів вибирають по вчинках. І я сподіваюся, що у вашому житті знайдуться люди, які ви будете обов'язково називати вірним другом. І запам'ятайте, будь ласка, ось мудрі такі слова. Це слова не мої, а друг – це людина, якій можна довіряти свої сокровенні переживання і розділити радість. А ще є таке поняття, як товариш. Це добрий знайомий, до якого ти відчуваєш приязнь,
але не більше. Тому, завершуючи наш урок, я хочу вам побажати, щоб на вашому шляху була тільки радість, успіх, здоров'я і, звичайно, багато друзів, і щоб здійснювалися всі ваші мрії. Добрий путь вам, діти, і всього найкращого на ваші життєві дні.